що сьогодні відбувається на Волині і в Україні, повірте мені, жито потрібно сіяти. Ну, враження, ну, дуже, дуже позитивні, дуже гарні. Не я шукав компанію, я відверто вам скажу. Другий рік працюємо з Макуш. Ну, якщо чесно, це боячись. Тільки нове прогресування можуть привести сільське господарство до якоїсь якісної і прибильної справи. Почнемо з найпростішого. Як ви вирішили створювати власне господарство? Чого він вирішив займатися такою нелегкою справою? Дуже раді, що ви до нас завітали. Значить, наше господарство називається «Науково-дослідне селянське фермерське господарство Колача Євгена Йосиповича». Я за освітою агроном. Сам починав свою кар'єру і агрономом, і головою колгоспу, але перейшов до відчима, це мій відчим, і почали разом працювати. Вже я 20 років в цьому господарстві, він помер, то я залишився головою господарства. Я працював головою колгоспу СВК Волинь, і знаєте, вже, мабуть, все дитинство і вся молодість пройшла в господарстві всьому. Підійшов такий час, що потрібно було якісь робити рушійні зміни і в сільському господарстві. І тому, що виникло питання при СВК Волинь створити ще одне приватне господарство, щоб воно дійсно займалося насамперед картоплею. Науково-дослідне, бо ми займалися, трошки досліджували технології, насінництвом займалися і хотіли продавати не тільки насіння, а й зразом технологію сорту. СВК Волинь було зареєстровано в державному реєстрі як насінневе господарство. Але я бачив, що шляхи того, що вся наука йшла вперед, а господарство, все це комуністичне, знаєте, яке, і виробництво картоплі, воно все відставало, відставало, відставалося. А так і мені, я їздив дуже багато за кордоном в Білорусі, і мене завжди таке спонукало, що там щось є, а в нас немає. І як я поїду десь за кордон, вже воно в мене буває, розумієте? Насамперед всі техніки, які всі одиниці техніки були в Білорусі, через місяць, через два, через півроку вони були в нас в господарстві. І так поступово ми вирішили створити господарство ПП Волині Літа Плюс. Фактично зараз господарство має 750 гектарів банк земельний. Вирощуємо озиму пшеницю, яри культури, це яра пшениця, овес, соя – основна наша культура. І отак і працюємо. В цьому році вже ріпаків трошки посіяли, хочемо ярий ріпак посіяти. Маємо 8 тракторів, готуємо поле під посів озимої пшениці, ну і використовуємо добриво Макуш Універсал, вносимо його по 150 кілограмів на гектар. На даний час ми маємо 10 гектарів еліти посаджених картоплі і 6 гектарів першої репродукції. Це королева Анна і гренадена. Ну, на даний час в цьому році були такі кліматичні умови, що навіть картопля не цвіла, розумієте, така жара була, але всі агронотехнічні завдяки навіть фірмі Макуш, ми з якою працювали, ми внесли добрива і дійсно спрацювали з агрономами, з менеджерами, вони нам підказували, що робити на даному полі, і ми все рівно досягли врожайності 200-220 центнерів з гектар. Що сьогодні відбувається на Волині і в Україні, повірте мені, жито потрібно сіяти. Яким чином ви знали про нашу компанію? Як це відбувалося, перше замовлення? От, поділіться цим, будь ласка. Ну, чесно кажучи, про компанію я знав, завдячуючи менеджеру. Він сам вийшов на зв'язок. Не я шукав компанію, я відверто вам скажу. Менеджер вийшов на зв'язок. Пішли мені на зустріч. Навіть мав я взяти ще поліфоску, бо по характеристиці вона мені дуже сподобалася. Хотів порівняти Макуш Універсал з поліфоскою. Так, працює в даному господарстві сьогодні 115 чоловік.
Розумієте, це так. Ну, на даний час, сьогодні, ну, я як по освіті інженер, в мене обробітка ґрунту, це насамперед. І сьогодні, якщо маючи сучасну техніку, це однозначно фінанси. Це однозначно без фінансів нічого не буде. Ну, повірте мені, якщо мати одиницю техніку якісний, це ми врожай 600 гектарів зібрали за 7 днів. Розумієте, от вам одиниця. Ми посівний оранка чи там дискування, ми за 10 днів там 500 гектарів робимо і 5-6 днів робимо посівну. Оце так. Тільки нові технології, тільки нове прогресування можуть привести сільське господарство до якоїсь якісної і прибильної справи. Тому що працювати так, щоб не було ніякої ефекту від того фінансового достатку, це не так. Знаєте, я дуже вражений. Мені дуже сподобалося. Я не знаю, як далі там буде співпраця, як там все. Ну, враження, ну, дуже, дуже позитивні, дуже гарні, і я дуже вдячний. Хотів би подякувати за те, що нас прийняли, за те, що довіряєте нам, працюєте з нашими добровами. Другий рік працюємо з Макуш. Ну, якщо чесно, це боявся, не знаю, чи він добрий, не знаю, чи складу його. Але коли поспілкувавшись як з агрономом, так і з менеджером, побачив, що результати є. В нас є на всі площі, які в нас орендуємо населення цієї земельні частки, пороблено аналіз ґрунтів. От згідно цих аналізів, от сісти, поспілкуватися, я згідний там заключити договір, але щоб ефект там 2-3 роки, ми отримали якийсь ефект, враховуючи. Дуже дякую, що є у вас такі фірми. Хлопці, як кажуть, співробітники, і дуже приємно з вами працювати. Саме найкраще. Нехай ваша фірма процвітає, добра, зла, до любові. Але не забудьте одну справу. Спілкуйтеся з народом. Та й дуже щиро вдячний вам за підтримку і розуміння. А співпраця в нас буде, я вірю. Вірю в молодих людей. Можна, ну, вже так з пафосом завершити, дійсно, що якщо такі молоді люди і так підходять до цього питання, то все-таки перспектива в нашій державі є, і я вірю в то. Я раз так і підходить, то дуже все воно буде. Дякую.